Зазвичай ляльки не робилися з нової тканини, ніколи. Тільки з вживаної тканини робиться лялька-мотанка. І бажано, щоб була тканина, я називаю її щаслива тканина, да? Тобто, яка у хазяйки пов'язана з чимось гарним. Майстриня Ольга Павленко розповідає, що необхідно для виготовлення ляльки-мотанки. Та майстер-клас проводить не лише нам. У бібліотеці імені Олеся Гончара зібрались волонтери та учасники скаутського руху «Пласт». Творчій частині передувала теоретична. І з гостями пані Ольга говорила і про те, що символізує цей атрибут для українців та скільки століть пройшло із її появи. Вона налічує 6 тисяч років до нашої ери. Це коли перше ми побачили ляльку-мотанку, яка була знайдена. Це лялька-мотанка трипільської культури. На той час використовувались природні матеріали, що бажано робити і сьогодні. Робили ляльку-мотанку з гілочок, робили з кукурудзяних початків. Далі пані Ольга деталізує вже сам процес. За кілька хвилин інтерв'ю етапи створення ляльки-мотанки пояснити вдалося, та для її виготовлення все ж потрібні години. Якщо ж у майстрині поганий настрій чи погані думки, краще роботу відкласти. Що ж до інструментів, то бажано ножиці та голки не використовувати. Ми спочатку скручуємо з тканинки дуже щільненько ось такі от качалочки. Будь-якого розміру є ляльки, які пальчикові, є ляльки долонькові і є ляльки локтьові. Ми можемо навіть поміряти тканину по своїй долонці. Да? Тобто, якщо в нас лялька от такого розміру, то голова в нас буде отака. От ми змотали тканину, потім ми її криваємо, загортаємо, обертаємо і отут от обмотуємо ниточкою. Потім ми намотуємо обережний хрест і в нас виходить отака голівка. Ідея провести майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки належить волонтерці Оксані Погомій. У Херсоні вона представляє громадську організацію «Справа громад». Чи не кожні вихідні влаштовують творчі майстерні, розмальовують пряники або ж плетуть янголят. Зараз такі часи багато людей просто депресують, от їм тяжело жити. А майстер-клас по мотанкам – це буде душевно, це буде спілкування, щоб можна було розслабитися, щоб можна було отримати задоволення. Тут однодумці, тут люди всі якісь творчі, цікаві, у кожного є якась своя історія. Ми приходимо сюди, щоб відпочити душею. А для пластунів це ще і нові знання про українські символи та обереги. Проте кожен із скаутів про такий національний атрибут, звісно, вже щось знає. Наприклад, Анастасія з Курту ляльку-мотанку колись вже робила із своєю бабусею. Цю ляльку можна робити на удачу, там, на від хвороб усіляких. Ще можна її робити на щасливу сім'ю, на радість. Ну, її можна робити на любов. Зі слів Дар'ї Уланової, діти дуже охочі до подібних творчих ініціатив. Кожні вихідні відвідують майстерні. Сьогодні ми вчимося їм робити, виготовляти. Потім хочемо зробити пластовий ярмарок, де ці мотанки будуть продаватися. У нас багато майстерів. Зараз діти захотіли ляльки-мотанки. Далі у нас гончарство. Також нас підтримують інструктори з Херсону. Бібліотека Гончара також нас зачасту підтримує там, де нам потрібні інструктори з певної якоїсь області. Завітала на майстер-класи волонтерка кулінарної сотні Марина Пирожук. Жінка розповідає, що ляльку-мотанку виготовляє вперше, трошки соромиться, що у неї не все виходить. Я так дуже давно займалася таким плетінням. Я згадую, що щось ми шили тоді, головки там все. Ну так, звісно, щоб плести, то ніколи ще. Перший раз. Ну, емоції які. Цікаво. Майстриня Ольга Павленко у процесі роботи додала, лялька-мотанка не може мати якогось конкретного імені. Її мета – допомагати, оберігати або ж приносити щастя. Реальну історію, коли оберіг спрацював на відміну, розповідає і нам. Робила ляльку для хлопця, який багато років не мог влаштувати своє особисте життя. Ну, не складалося в нього. І через півроку, після того, як в нього з'явилася лялька, він знайшов дівчину, зараз вони одружені, і дівчина така сама руденька, як була лялька. Це дуже цікаво. Тобто такі штуки, вони існують, лялька працює, знаємо ми про це чи не знаємо, це як закони природи. Варто зауважити, що у кожного учасника
учасника майстер-класу вийшла своя неповторна лялька. Деякі з них відправляться в зону бойових дій. Принаймні, більшість ляльок майстрині вже на сході. У мене їх дуже мало є, бо я їх просто дарую чи роблю для близьких мені дорогих людей. Багато ляльок в АТО є, я робила багато для хлопців, для дівчат наших, які нас захищають, щоб вони їх захищали. Займатися виготовленням ляльок-мотанок пані Ольга почала приблизно 10 років тому, коли жила ще в Криму. Там же опікувалася і збереженням української культури, проводила майстер-класи в Українському культурному центрі. Сьогодні вона переселенка із усмішкою називає себе кримською українкою. І з таким же оптимізмом продовжує створювати і дарувати свої ляльки. Юлія Соломахіна, Ірина Мезенцева, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».